Офіційний журнал Євросоюзу сьогодні опублікував рішення про безвіз для громадян України. Це означає, що їздити до країн ЄС без відповідної позначки у закордонному паспорті українці зможуть рівно за 20 діб. Більше розкаже Олексій Пшемиський. День, до якого Україна йшла 7 років. В офіційному журналі Євросоюзу опублікували рішення щодо лібералізації візового режиму з Україною. Тепер це закон ЄС. Згідно правил, він почне діяти рівно за 20 днів від сьогодні. А отже, без віз зможемо подорожувати до Європи з 11 червня, як і обіцяли у Брюсселі. Візова лібералізація діятиме з усіма країнами ЄС, окрім Великої Британії та Ірландії. Без віз можна буде їздити і до Швейцарії, Ліхтенштейну, Ісландії та Норвегії, які не є членами Євросоюзу, але входять до Шенгенської зони. Головна вимога до українців – біометричний паспорт. Якщо ж його немає, доведеться, як і раніше, отримувати у посольстві візу. Візова лібералізація не скасовує правила Шенгену. А отже, на кордоні все одно зможуть запитати про зворотні квитки чи бронювання готелів. Раніше у представництві ЄС повідомили, скільки грошей потрібно мати для подорожей у різні країни ЄС. Найменше, щоб відвідати Угорщину, лише 3 євро на день. Найбільші ж вимоги в Іспанії. Там прикордонники можуть попросити підтвердження, що у вас є готівкою або на карті як мінімум 637 євро. Нові правила також не змінюють максимальний термін перебування у ЄС – 90 днів протягом півроку, та не дають право на роботу. У тексті закону про безвіз йдеться, що Україна виконала усі вимоги європейців. Проте Єврокомісія продовжить моніторити, як влада бореться з корупцією, злочинністю та захищає свободу слова. Якщо ж Україна припинить виконувати реформи, ЄС зможе призупинити дію безвізу. Поки ж чекаємо на 11 червня. Із Брюсселю Олексій Пшемиський, Іван Єрмаков. Новини телеканал «Інтер».